Гео Лєросу. Будь ласка, Гео Багратович Лєрос. Шановні народні депутати, шановні українці, доброго дня, пане президент. Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду. Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович. Ви головний зрадник в країні. Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили виступ, переходимо до...